Ну і Андрій Постунець, це керівник, він тут присутнічає. Я думаю, поки є Андрій, то я не буду довго спинятися на цій темі. Важний день, один з самих важних днів на протягу года у історії самого бажа. І тішить те, що важний день не подається з кожним годом, усе і більш претендує на традицію, на традиційну подію у самім бажі. І сьогодні настільки було приємно, настільки молодих, пригожих тварів, і таких відкритих і щирих, от мені залишилося таке відчування, що це справді от той резерв бажа, завтрашній день бажа, от він зв'язаний менавіто з нашими колегами, які вступили в організацію, і многі з яких вже отримують посвідчення нашої організації. Ну і так само було вельми корисно висвітлити під час зустрічі, для чого колеги приходять у організацію. Про баж довідався я доволі давно, на початку 2000-х років. Ну, я шмат довідався цікаво, корисно про сайт бажа. Насамреч, я особливо не то, що пару разів, на його заходив, коли мені казали про це. Тепер я ще не зрозумів, що на сайт треба ходити, там мені шмат цікаво і корисно. Головне моє чекання – це з едукацією. Едукація. Тому що нечто, щоб досягнути, треба стало вчитися. І коли б тобі не було годов, це ніколи не поздно. Я тут бачу молоді дівчинки, хлопчики є, я вже якби старий для бажа. Ну, для того чоловіка, який уступив, так? От у цьому сенсі я якби старий, тільки вже не той зрост, але адуковуватися ніколи не поздно. Я поки ще не з'являюся ся про баж, але планую стати їм, тому і приїхала сюди, щоб познайомитися з цією організацією, некілька більш подробязні, довідатися про її, що вона собою представляє, які перспективи дає. Привабило те, що можна більш навчитися чим-небудь, да, у журналістській практиці, фоторепортажі, да, більш, ну, гэта накірунок мені більш цікавить.